А если мы расслабим, все процесс стоит остановить, и все тебе хорошо. Даже с рыжими и друзьями. Постанови процесс нам. Так вот, ей взяли, что сделали? В корсетах она ходила. Потом сказали операцию делать. Розрізали спину, поставили таку ресору металічну, засверлилися, щоб оттягувала в другу сторону. Ну і що ти думаєш? Загнулося там те все, повикидали, порізане все. Там спина, я глянув, німецький крест порізана. Да. І так вона така зігнута всю життя, вона мучилася, все в неї боліло. Попала случайно, прочитала моє ж об'явлення, там написано, ну що, і все така заходила така. Діла, що там, волшебні, типа, я не знаю. Все. Потім, як їй легше стало, і чоловіка там вже імплант ще йому наділи, вже в нього інфаркт був, давлення страшне. І чоловіка полічили, на давлення стало, пройшла шия в нього. Ну, і то найбільше на піддержки у нас. Це вже років 4 чи 5. Ну, що каже волшебник, вона, да, мене, каже, почалась друга життя. Так вона мучилась всю життя. А если бы его время поправил тогда, как она сместилась, вообще бы она ни в чем этих разрушений не было. Что с ногами? Не ватно? Нормально, ничего. Болит, но не так. Ну, не так. А тут, где вчера болит? Нет, не болит. Бачиш? Ну, воно воно не так. Це хорошо. Воно должно сьогодні боліти, але не так. А воно тебе взагалі не болить. Знаєш, швидко я лічу тебе. А зачем мені швидко лічу? Де я буду лічити тебе? Шучу. Роботи в мене не початі ні краю, а тільки в мене здоров'я мого робити. Я все побачу. Бачиш, який пальець позатяв. Це за те, що трусить. Це є один спеціаліст у Києві. Щоб не розв'язати це все, можна іголочкою розв'язати фасці, і він розправиться. Ну він у Києві один на всю Україну, і то зараз не знаю. Я до війни хотів поїхати. Я якраз перед війною хотів, якраз, думаю, менше людей поїду. Тільки зібрався війна. Ну, зараз десь не знаю. Може в Києві, може десь вже убіжав за границю. Ну, і все, один десь два чоловіка є в Росії. А то всі ріжуть, порозв'язають тут і поріжуть нервні окончання, і буде півгода заживати, і не чувствуватимеш той палець, ще й не робити. А може і робити, треба. Пробувати, ні. Хай там як вийде. А от треба їхати 20 тисяч, 20 минут роботи. І поїхав тут. І швидко заживає, там проколи тільки зняли. Так один спеціаліст. От так само і оце хто може лічити, їх єдиниця. Хто може не крутить, не ламати, гладить отак усе кругом. Тоже болить? Не болит. Ай, а там болит. Ай. Оце домашнє задання. Сідаєш тут і отак сідає. Через колготки, це все треш. Оце ж оце, що тут цепляється, темирся. Оце вони ще не так напряжені. Оце сюди йде, тому коліна тріщає. Тому тут буде все не так. Сидиш і треш, потім руки піднімаєш і тут усе розминаєш. Грудь усю піднімаєш, якщо хочеш швидше. Оце ось усі кріплення будуть больні зараз, дивись. Так, побалювай. Так, оце все, ось аж хусти. І тут, смотри, що робити. Це ще гладно, не так робити. Це ось один, бачиш? Болить. А ось ось, смотри, що робити. Ай! На руки. І тут, якщо додав, дивись. Ага. От. Сидиш і треш тут, якщо хочеш швидше. Ну, тут у нього буде треш. Ну, так. Да. Всі на роботі сидить. Так на роботі сидиш і треш. Що ти робиш? З масаж. Так туди тільки. Я скажу, сумасаж давай. Дальше, як похудешся, щоб старати, хоч ще сказати. Де? Пан? Що знову? Ватно? Так. Хорошо. Пошли живу. Оп. Ну, що ще тобі такий живот не
Всіх так напрягається, ніякого сянце вообще робить напряжений. Ти вообще не напряжений. Значить, тут ще не сильно обідає все. Не сильно спазмірована. Тут тільки все, бачиш, все напряжено. Ага. А на цій стороні не так, бачиш? Да, а тут перенапряжено. Це хорошо, що тебе ще ноги не боліла, тільки поясниця. Тож, ну, чинають ноги, коліна та забідані сустави, голінні стопи. Це все лічиться. Навіть розрушені коліна, погнуті і плечі, і руки. Боль я можу убрати. Вони то не розрівняються, ну може чуть там підрівняти, але боль убив. Що так, нікуди нічого не йде? В ноги чуть-чуть. Бач, я тебе говорив, все розказую. Оце не порядок, що я тут роблю, а ноги йде. Значить тут зажато все, хоч воно і м'яко. Все, у тебе воно м'яке за те, що тут жиру, а воно все затягнуте. За жирка воді м'яке. І все це по цій причині. 98%. Ось так ось воно. І так зараз може піти. Дивися, я ліву сторону роблю. Бачиш? Да. І це може бути, це чи я можу жорстко тут робити, а другий тут просто не дотронеться, все буде. Да? І ще тобі скажу, як паніка, ти тут тільки раз натягнула, і зразу паніка проходить. Да? Тому що у нас з живота починається, це може бути. Ну так. Дроїде за рулем, каже, що паніка, вона боїться проїхати в блокпост в ставах. Кажу, натягни, держи. Кажу, якби крючок такий за руль зачепити, як держати і тягнути, понятно? Щоб сюди приїхати, боїться їхати, боїться з квартири вийти, така паніка. А ще, якщо забуде ідазепам в машині, все. А потім боїться з квартири вийти, щоб його забрати. Це поки зараз сил мені робить. Це вже цілий от вона лічиться. Так, якщо тебе швидко проходить, то там страшне діло. У неї ця лопатка, як зроблена, як наче там щебенки насипані, шия. Це тільки перед дощем все, у неї це захватує, паніка і все. Вона не виходить з квартири, все. Якщо перед дощем все, вона не зможе приїхати. Там просто те. Так що те, що в тебе, чепуха. Ну, якщо буде швидко проходити. Зараз тепер тут пороблю. Куди? Вниз пішла. По правій нові опять. Бачиш, праву сторону роблю, і все одно, а там ліву робив, воно вправо ж. Це болить. Оце все болить, а не дуже. Ось так. І ноги зараз можуть ватні стати.